5 хвилин. Це не так вже й мало. Спробуємо це довести прямо зараз. Залишайтеся на Марті. Починається 19-та місячна доба. Увага! Будьте обережними з новими ідеями. Не можна віддавати борги і брати в долг, укладати договори. Докладніше. Далі. Овни, постарайтеся уважніше поставитися до того, чи правильно вас розуміє співрозмовник. Велика ймовірність виникнення складних ситуацій в результаті недостатньо ясного викладу вами думки. Тельці, будьте уважні, сьогодні ви можете ввести когось в оману, зовсім того не бажаючи. Краще кілька разів перепитати, щоб переконатися, що вас правильно зрозуміли. Близнюки, ви, можливо, будете не надто ясно собі уявляти, навіщо ви, власне, перебуваєте саме тут і чого від вас хочуть. Не задавайте питання, зрозумієте пізніше. Раки, ви зможете знайти застосування навіть найдаремнішої речі, була б тільки річ. День гарний для спілкування з людьми, ви до кожного зможете знайти свій підхід. Леви, світ буде здаватися вам місцем сірим і нудним до тих пір, поки ви не зможете його розфарбувати. Сходіть в гості чи запросіть гостей до себе. Діви, ви виявите щось забуте. Можливо, це буде якась дрібниця, втрачена вами багато років тому. Може бути, в вас прокинеться давно зав'яле почуття, але не можна виключати й можливості, що ви знайдете справжній скарб. Терези, якщо вам вдається знайти гідний привід для того, щоб відмовитися від домашніх турбот, скористайтеся ним. Цього дня будинком займатися марно. Скорпіони, найкращою інвестицією у справу власного благополуччя буде безкорисливе діяння. Воздасться вам, звичайно, не відразу, але коли-небудь неодмінно. Стрільці, найстрашнішим ворогом для вас буде нудьга. Справитися з нею буде непросто, але необхідно, бо в іншому випадку вона стане причиною маси неприємностей. Козероги, ви можете впасти в егоцентризм. Недолік поваги до думки інших людей призведе лише до того, що до вас стануть ставитися з упередженням. Водолії, будьте готові, вам належить досить складний вибір, причому в такій непростій сфері, як особисті взаємини. Риби, день необхідно провести так, щоб не було боляче за безцільно витрачені години. Відтягніться як слід, тяжких наслідків бути не повинно. Телекомпанія «Март» рада привітати щасливих молодих батьків із поповненням у своїх родинах. За минулу добу на світ з'явилося 7 нових миколайчиків. 3 чудових дівчинки та 4 хлопчика збільшили населення нашого міста. А з початку року в Миколаєві народили вже 2263 дитинки. Червня – Всесвітній день навколишнього середовища. Є для Організації Об'єднаних Націй одним з основних способів привернути увагу світової громадськості до проблем навколишнього середовища, а також стимулювати політичний інтерес і відновити дії, спрямовані на охорону природи. А 5 червня 1981 року американський вчений з Центру контролю над захворюваннями Готліб вперше описав новий вірус, глибоко вражаючи імунну систему людини. Так, на планеті офіційно з'явився СНІД. Більш приємна тема, звичайно ж, погода. Як нам обіцяють у обласному гідрометцентрі, 5 червня буде мінливо-хмарний день без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області та в Миколаєві. Вночі 20-22 тепла. Вдень плюс 24-28. Інтернет-портал «Синоптик» прогнозує тиск 764 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 39%, а ймовірність опадів 9%. Я бажаю вам чудового черешнево-полуничного настрою. До завтра!